щодо осіннього садіння. Як правило, ми тепер висаджуємо рослини восени, вони встигають добре прижитися. Найкращі строки посадки – це початок жовтня. Зараз осінь тривала, і 3-4 тижнів цілком досить для рослини, для того, щоб вона прижилася. Але на зиму все рівно, незалежно від погодних умов, треба окучити. Через те, що бувають після тривалої осені, рослини не вступають в органічний спокій, і при зниженні температури взимку, як це було поточного року, до мінус 20, можуть іноді пошкоджуватися пагони. Ну, у гумі пошкоджень не було. Але окучувати треба для того, щоб збереглася коренева система. Щодо посадки, якщо це на присадибній ділянці, то можна кілька рослин висадити на відстані 2-2,5 метри. Якщо це в фермерських господарствах, то це 3 метри на 2 метри. Тобто між рядом можна 3 метри, а в ряду 2 метри. Але кущі, як ви бачили, вони добре розростаються, і з часом їх, так як і інші рослини, треба нормувати, тобто вирізати засохлі гілки, вирізати зайві, ті, що переплітаються, для того, щоб добре освітлювати крону. Наші насадження, ви бачили, 40-50-річного віку, вони чудово родять, і при належному догляді вони будуть родити іще, як мінімум, 15, 20, а може і 30 років. Рослина дуже рясно родить, то двох рослин цілком достатньо на присадибній ділянці, а якщо місця зовсім мало, то можна одну рослину посадити в себе, а іншу в сусіда посадити, і вони будуть добре перезапилюватися. Ямки копають невеликі, глибиною 50 см, діаметром теж 50 см. Ну і, як правило, ви знаєте, що, звичайно, що заправити ямку залежить від якості ґрунту. Одна справа, якщо це піщаний ґрунт, інша справа, якщо це чорнозем, то там практично. Але обов'язково на дно ямки зробити дренаж. Це знають, як це робити. І беруть суміш перегною, якщо є, із землею один до одного. Ну, якщо є. Якщо нема перегною, значить просто земля або компост. Можна додати деревного попілу. Це надзвичайно важлива речовина, чи ви знаєте, що вона містить і мікроелементи, і елементи калій, фосфор, і азот. Висаджується рослина, як і інші рослини, на горбик, розправляється коренева система. Найкраща посадка в 1-2-річному віці, вегетативно розмножені. Ну, сіянці теж в 2-річному віці вже нормально можна висаджувати. Потім добре поливається, добре – це як мінімум відро води, 10-15 літрів води, відро, 2 відра. І обов'язкове мульчування. Про це ми говорили, і кожного разу я повторюю, що в нашій, тепер уже і в нашій зоні без мульчування нічого не можна. Тому ніяк не виростеш рослини. Чому? Бо вони страждають від перегрівання, від випаровування, від бур'янів. А замульчовані рослини, мульчою може бути будь-який органічний матеріал. Найкраще, якщо є можливість, скошена трава або бур'яни без насіння, звичайно, або компост, або інша якась органічна речовина. Це може бути солома або тирса, але перегнила, не свіжа тирса, бо вона забирає азот. Оце мульча, вона затримує проростання бур'янів, вона затримує вологу, не дає випаровуватись, і таким чином можна обійтися не дуже частими, якщо нема можливості, поливами. Але доки рослина приживеться, це як мінімум 2 тижні, восени 2-3 тижні, звичайно, треба хоча б 2 рази полити.